вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми та події 7 червня. Купальний сезон відкрито. Де в області безпечно купатися? На Хмельниччині надзвичайники врятували двох підлітків з води. На них була форма така, ніби тій формі 150 років. Історія переселенки з Херсона. Незначні відхилення фізико-хімічних показників зафіксували у воді на Хмельницькому міському пляжі. Про це розповів головний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. Бактеріологічні показники у межах норми. Де в області безпечно купатися? Далі в сюжеті Наталі Сідової. Хмельничанка Ніна розповідає, нині вона відкрила пляжний сезон на Хмельницькому міському пляжі. Кожен рік приходжу сюди загорати. Кожен рік купаюся, водичка завжди прекрасна. Ну, буває, звісно, позеленіє, коли дуже жарко. А ось зараз вона найбільш прекрасна водичка. Цього року війна, моря нема. Так що тут прекрасна вода. Нормальна вода, буває гірше. Світлана Павлівна купальний сезон на Хмельницькому міському пляжі відкрила у квітні. Каже, намагається купатись щодня. Дуже чудова водичка, така як парне молоко. Вона зараз, мені здається, чистіша, ніби як от в кінці літа. Краще купатися на чистій, ніж взагалі не купатися. Микола Дмитрович на Хмельницький пляж цьогоріч прийшов вперше. Думав, що вода буде в кращому стані, але вода зелена, мутна, брудна. Так що не хочеться купатися, тільки засмагати. Вікторія з сім'єю з Маріуполя каже, що приходять на пляж не купатись, а погуляти з дитиною. Ну як в ній можна купатися? Не дуже подобається така водичка. Ми в такій водичці купатися не будемо. Бактеріологічні показники на Хмельницькому міському пляжі у межах норми, каже генеральний директор державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Мінохорони здоров'я Микола Габрикевич. Що стосується фізико-хімічних досліджень, є відхилення незначні по міському пляжу міста Хмельницького. Завтра ми повторно відберемо проби, там вже то ряд заходів. 48 кілограмів хлорели вартістю 50 тисяч гривень запустили до Південного Бугу у межах Хмельницького міського пляжу, каже начальник управління з питань екології і контролю за благоустроєм Хмельницької тергромади Олександр Луков. Для того, щоб на протязі всього купального сезону вода була чиста і аналізи були в нормі, ми четвертий рік поспіль вселяємо хлорелу. Це надає змогу, ну, по-перше, пройти повністю купальний сезон без зупинок. Раніше у нас були перерви навіть влітку. Що насамперед дає хлорела? Ну, при своєму розмноженні вона виробляє кисень, так необхідний для води і риби. Друге, вона очищає воду з практики на протязі 3 років. Ну, це дало позитивний результат. За словами Миколи Габрикевича, вони відібрали на дослідження проби з 8 пляжів Хмельниччини. Це ті пляжі, які підготовлені до сезону, які будуть офіційно оформлені. Це Старокостянтинів і 2 пляжі Кам'янець-Подільського району. 2 ріки і Стара Ушиця. Йдуть дослідження, тривають. Із всіх відібраних проб води для дослідження, бактеріологічні показники води всі в нормі, відповідають нормативам. У Хмельницькому брали на дослідження лише проби води з 2 пляжів, каже Олександр Луков. Безпечно купатися можна тільки на міському пляжі. Аналізи води і брали на Озерні, там теж хороші води, але там немає обладнаного пляжу. Тобто немає рятувальників, які за цим дивилися. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищаючи Україну від агресії з боку Російської Федерації, загинув військовий з Хмельниччини Микола Вовк. Чоловік родом з селища Стара Стесенява. Цю інформацію Суспільному підтвердив селищний голова Віталій Здебський. За його словами, зустрічатимуть військового 8 червня в Старій Синяві близько 8-9 години. Ховатимуть бійця на Алеї Слави у Хмельницькому. Микола Вовк служив у військовому інженерному інституті, що в Кам'янці-Подільському. У загиблого залишились дружина та 3 дітей. Завтра, 8 червня, прощатимуться ще з одним загиблим героєм з Дражнянщини – Євгеном Мельником. Як повідомляють у Дражнянській міській раді, Євген Мельник загинув 29 травня під час артилерійського обстрілу в районі міста Золоте Луганської області. Чоловік був мешканцем Вовковинецької громади, депутатом селищної ради. Поминальна служба відбудеться у селі Гришки в будинку загиблого героя.
Двох підлітків врятували надзвичайники, які, допливши до острівця на річці Південний Буг, не змогли самостійно повернутися на берег. Сталося це у селищі Летичів Хмельницької області. Про це повідомив начальник сектору комунікації ДСНС у Хмельницькій області Олександр Гулько. Інцидент трапився 6 червня близько 17 години вечора. Надійшов дзвінок від очевидця, що хлопці перебувають на острові і просять порятунку. Хлопці 13 та 14 років вирішили спробувати свої сили на воді, але не розрахували. Рятувальники на човні дісталися до хлопців та доправили їх до берега, після чого підлітків передали батькам, розповідають рятувальники. 15 разів чула, як обстрілює Чорнобаївку жителька Херсона Ніна Павловська. Жінка до середини квітня проживала в окупованому росіянами місті за 3 кілометри від аеродрому, де російські військові розташували свої позиції. Виїхала з окупованого міста Ніна Павловська у село Виноградівка, що на Хмельниччині, звідки вона родом. Поселилася у батьківській хаті. Її історію знає Вікторія Мельник. Все, як було 28 років назад, нічого не помінялося. Ніна Павловська показує будинок у селі Виноградівка, де народилася. Сюди жінка переїхала з окупованого росіянами Херсона. Там до окупації жінка прожила 51 рік. Каже, з приходом росіян почалися проблеми. Пенсію я отримала, але користуватися нею я не змогла, тому що всі магазини працювали тільки з налом. З хлібом ми стояли, були морозні дні, і ми стояли своїй сусідкою по 4-5 часов, щоб отримати 2 булки хліба в магазині. Жінка розповідає, який мали вигляд російські окупанти. Така армія, як російська хвальона. А ви б побачили, в чому вони взуті. Вони були взуті в резинових калошах. У мене тут теж столітньої давності такі калоші є. На них була форма, така вроді їх той формі 150 років, стірана вона, перестірана. Ніна Павловська каже, у черзі в магазин до людей підходили російські військові. Вони підходили з автоматами, вони питали там. Ніхто ні разу не дав їм ніякої відповіді. Просто всі мовчали, всі боялися, вони з автоматами, вооружені. Як вони настроєні, хто їх знає. У Херсоні жінка проживала поблизу Чорнобаївки. Ніна Павловська каже, чула вибухи. Я проживаю в 3 кілометрах від Чорнобаївки. І її захоплювали раз 15. Мені з балкона дуже добре видно, як горів аеропорт, як взривалися там воїнська вертольотна частина. Як розповідає Ніна Павловська, люди жебракували, але не брали російську допомогу. Гуманітарки не було ніякої, ні медицинської, ні гігієнічної, ніякої. Гуманітарку орки просто до Херсона не допускали. Виїхати з Херсона теж було невозможно, треба було мати налічні гроші, їх не було. Ніна Павловська каже, через брак ліків та проблеми зі здоров'ям виїхала до села Виноградівка на Хмельниччині, з якого родом. Тут востаннє була 3 роки тому. От щоб мені виїхати було з Херсона до Одеси, в Одесі ще поїзда ходили, щоб вибратися мені сюди, до Виноградівки, мені прийшлося заплатити 3,5 тисячі гривень. В окупованому Херсоні жінка має трикімнатну квартиру. Про ставлення місцевих жителів до окупантів каже. Всі тільки говорять, за чим вони сюди приїхали, їх ніхто тут не чекає. Визволення, від кого визволити? Ви уїдьте і ви визволите нас цим. У Херсоні, за словами Ніни Павловської, залишилися її син та онук, яким не вдалося покинути окуповане місто. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 110 чоловік особового складу втратили російські військові за минулу добу. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За їхньою інформацією, станом на 7 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 31 360 російських військових. Противник втратив 1390 танків та 3416 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 694 артилерійські
ракетно-артилерійські системи та 207 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 212 літаків, 177 гелікоптерів та 125 крилатих ракет. За 104 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 13 кораблів та катерів. Змагання на підтримку ЗСУ провели в обласному центрі. Хто в них брав участь? У Хмельницькій школі влаштовують безкоштовні ігри та заняття. Хто може відвідати? 27 працівників комунальних підприємств Хмельницького зараз відновлюють зруйновані російськими військовими будинки Чернігова. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок, який наразі перебуває в Чернігові. За його словами, будівельна бригада прибула до міста на прохання їхнього міського голови. З проханням надати будівельників для відновлення покрівель, для засклення розбитих вікон. Звичайно, що ми відгукнулися на цю потребу, зібрали переважно працівників комунальних підприємств. Виконуємо роботи з реставрації, ремонту зруйнованих війною дахів. Також працюють дві бригади на м'яких покрівлях, також працюють дві бригади з остіклення під'їзних вікон. Чиновник розповів, хмельницькі комунальники працюватимуть в Чернігові 2 тижні. Тут управляючі компанії, тут КП «Зеленбуд», тут ритуальна служба хмельницька, так, має столярів, відповідно, надали. І два працівника нам надало підприємство будівництва «Хмельницьке місцеве підприємство «Діта». Василь Новачок каже, місяць тому хмельницька бригада їздила в Запорізьку область будувати земляні укріплення. 100 учасників з 5 клубів прийняли участь у благодійних змаганнях на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Про це розповів організатор змагань, голова Хмельницької обласної федерації фріфайту Дмитро Павлюк. За його словами, усі зібрані кошти, котрі внесли учасники змагань, підуть на закупівлю обладнання для бійців Збройних сил України. Про те, як проходили змагання, хто в них брав участь та враження від поєдинків наймолодших учасників – далі у сюжеті Суспільного. За словами 6-річного Дмитра Павлюка, сьогодні здобув 2-гу перемогу поспіль. 3 вже роки займаюся і вже здобув 2 перемоги сьогодні. Я боровся з Тимофієм. Я його виграв попалом. А Назара я виграв больовим, рукою больовою. Я його зробив в речах. 10-річна Ірина Марценюк на змагання приїхала з Коломиї. Сутичку виграла задушливим прийомом, каже Ірина. Мені дуже подобається цей спорт. Я займаюся десь 8 місяців і мені це дуже подобається. Виграла я анакондою і хочу продовжувати вигравати. Займається по 3 години на день, розповідає 8-річний Тимур Воляник. Мені дуже подобається займатися та я проводжу час, можу там по 3 години, по 3,5 години. Я виграв поєдинок больовим прийомом. Спортсмени віком до 10 років ударну техніку не використовують, каже головний суддя змагань Артем Муляр. Тільки боротьба. Вік учасників найменших – це дітки 4-5 років, але в них тільки боротьба. І з таких маленьких еліт привчаємо їх до спорту. Головне завдання – це безпека спортсмена, тобто відповідно накладки на ноги, бандаж хлопчикам обов'язково, шапка, шльом, рукавички не менше 6 унцій. На цих змаганнях травми спортсмени отримали хіба що емоційні, розповідає лікар спортивної медицини Алла Соловей. На даний момент травми були дуже легкі, більше пов'язані з емоційними переживаннями. Тому що в тих, що програють, рани заживають повільніше, а в переможці вони загоюються швидше. Взагалі спорт, він завжди пов'язаний з небезпекою, так як він вимагає надзвичайних зусиль, травматизація завжди можлива. Але у певній віковій групі є свої передбачені захисні атрибути, які зменшують травматизацію. Зараз ми проводимо благодійний турнір з фріфайту на підтримку наших військових. Зібрані кошти ми віддамо нашим військовим, які зараз ведуть бойові дії на передовій. Їм там потрібно деякі купити обладнання.
обладнання. Ось в нас на змаганнях зараз біля 100 учасників. Команди з Хмельницької області є, всього є 5 клубів є. За словами організатора змагань, голови Хмельницької обласної федерації фріфайту Дмитра Павлюка, у змаганнях приймали участь 12 дівчат. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Із понеділка до четверга о 15-й годині у колегіумі номер 16 серед місті Хмельницького чекають дітей, місцевих та приїжджих. Там для всіх, розповідає Суспільному заступник голови обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов, безкоштовно проводять ігри і заняття за проєктом «Поруч». Ці школярі вперше за останні 3 місяці прийшли в спортивний зал погратися з іншими дітьми. Кількох учасників запитуємо, коли востаннє грали в рухливі ігри. Рухливі, м'яча десь 2 роки. В дворі не грають. Так, іноді там. Учитель фізкультури Олег Тринадцятко каже, 3 місяці спортивні зали та майданчики порожні. Замітно за дітьми, наскільки вони, можна сказати, зголодніли за рухливою активністю, за спілкуванням, за змагальною якоюсь діяльністю. Ця ситуація і та, що була з ковідом, і ця ситуація теперішня, що вони сидять вдома, це великий стрес для них як психологічно, так і фізично. А ще фізрук каже, помітив, наскільки дитячі постави за цей час змінилися. Стають такі розслаблені і сутулі. Не один місяць, не один рік прийдеться просто над цим працювати, щоб це змінити. Щоб розважити дітей, відволікти від новин про війну та допомогти уникати стресів, у 7 областях на заході України почали втілювати проєкт з назвою «Поруч», започаткований кількома організаціями, розповідає заступник голови обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов. Цей проєкт фінансує ЮНІСЕФ, Українська асоціація футболу, Міністерство освіти і науки України і Департамент освіти і науки Хмельницької міської ради. 4 рази на тиждень протягом 1,5 години діти від 6 до 16 років, як хмельничани, так і тимчасово переміщені, можуть приходити в навчальний заклад біля скверу Шевченка, щоб погратися. Психологиня колегіуму номер 16 Тетяна Дмитрук каже, дітям необхідно розвантажувати думки в цей час. Надважливо на сьогоднішній момент розвантажити психологічно дітей, відволікти від тих труднощів і проблем, з якими стикнулася наша країна. Займаються діти в спортивних залах та навчальних класах, а не на вулиці, задля безпеки, каже Микола Кузнєцов. Сховище, не дай Бог, якісь тривога, то ми зразу припиняємо займатися і спускаємось в сховище. Заняття проводять у 3 локаціях. Крім спортивної, є ще 2 – на медичній. Дітям про здоровий спосіб життя та першу домедичну допомогу розповідає лікарка Алла Соловей. Психологиня Тетяна Дмитрук каже, навчає дітей працювати в команді. Тут вони мають можливість і погратись, і проявити себе, і отримувати якісь подарунки, якийсь новий досвід. Дуже цікавий проект, дуже їм важливий, розвиваючий проект і оздоровчий. За словами Миколи Кузнєцова, в цьому проєкті наразі задіяні учні 42 навчальних закладів Хмельницької громади. І триватиме він до 9 серпня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю мить. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Фейсбук. Наразі я з вами прощаюся, а далі в етері Суспільне Хмельницький. Погода.